Нагальні питання. В Бучанській районній раді пройшла позачергова п'ята сесія восьмого скликання. На ній депутати підіймали рішення передачі спільного медичного майна територіальних громад до комунальної власності. Для чого потрібні такі зміни? Чи вдалося дійти згоди? Дивіться в сюжеті. Передати медичне майно у комунальну власність сіл, селищ, міст та об'єднаних територіальних громад Бучанського району – ось основне питання на сесії. Депутати вважають, таке рішення принесе позитивні зміни. Ставлю за основу і в цілому на голосування дане питання, прошу визначатись, хто за. Перші питання підтримуються, депутати одноголосно за рішення. Відтепер будівлі амбулаторій, ФАПів та лікарень переходять до комунальної власності громад. Перед тим, як винести питання на голосування, враховувались інтереси кожної сторони, зазначають спікери. Вивчаючи питання передачі будь-якого об'єкту, ми враховували інтереси та вклад кожної громади і керувалися в першу чергу це принципом територіального місця знаходження того чи іншого об'єкту. Деякі депутати під час сесії наполягали зняти певні об'єкти з голосування, щоб краще вивчити питання. Стверджують, є медичні будівлі, що й досі викликають суперечку між мерами та головами сільських ОТГ. Жвава дискусія тривала недовго, знайти компроміс в процесі таки вдалося. Вишив прислав на комісію лист, в якому просить врахувати їх потреби в розподілі майна. І поки ми не знайдемо вирішення в цих питаннях, ми не можемо просто виставити це на голосування. Голова Бучанської районної ради планує і надалі проводити додаткові переговори з мерами, щоб дійти з ними згоди та прийняти рішення у наступних сесіях. Районна рада не має тих повноважень, щоб вирішити всі питання дуже швидко в Бучанському районі. Але ми стараємось вирішувати навіть ті питання, які не є в нашій компетенції, не в наших повноваженнях. Ми працюємо, голова районної ради об'єднав майже всі депутатські фракції для того, щоб розвивати Бучанський район. Своїм головним завданням влада Бучанського району вважає спільну працю з мерами і головами ОТГ. Стверджують, рухатись в одному напрямку їм необхідно, адже за мету мають одне – розвиток району. Голова райради впевнений, передавати майно в громади варто, адже це покращить якість обслуговування і збільшить фінансування медичних закладів. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».